What's up, man? Мені потрібні усі твої гроші. Бажано вже і негайно. На що їх буду витрачати? На що їх буду витрачати? Кожну мить побачено до лава. Give me a party, give me a party, give me a, give me a, give me a party. Можливо, поділимо все пополам. Там тачки на суті наркотики. Give me a party, give me a party, give me a, give me a, give me a party. Не буває нікого, то зайві рошей. Буває, то тільки зайві люди. Гроші бувають потрібні лише. Маєш бабло, то тебе не забуде. На тачки на суті наркотики. Більше бабла. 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 Кожен день нові витрати. Кожен день хтось когось втратив. Прям через суку чи через наркотики. Хоч за все мене запитати, а? Може завтра будеш головою пернати. Ти що завтра буде краще всім нам не знати. Нові день, нове повітря. Нові люди, там видім не вір. Нові суки та нові купюри. Нові люди, старі авантюри. Знаєш, на що вони тратять бабло? Знаєш, на що вони тратять бабло? Знаєш, на що вони тратять бабло? На тачки, на суки, наркотики. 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 Наркотики.